Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти півтора десятка разів обстрілювали позиції об'єднаних сил. Найгарячіше було на Луганському напрямку. Там противник застосував міномети 82-го калібру. Крім того, ворог накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Красногорівки, Павлополя та Широконого. За даними розвідки, одного бойовика вбито, 11 поранено.